Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin IC. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Шокуючі кадри з Одеси. Мережу шириться відео, як працівники військкомату повалили чоловіка на землю на території ТЦК. А от на іншому відео, як стверджується, військово мобілізують таксиста просто посеред дороги. Як зараз проходить мобілізація в Одесі? Далі в нашому випуску. Вітаю, мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Нові скандали з ТЦК в Одесі. Так, біля військкомату на вулиці Занковецької співробітники ТЦК повалили на землю чоловіка. У чому причина конфлікту, поки невідомо. Відео зняли та поширили очевидці, що були поруч. На відео видно, як чоловік після сутички з працівниками ТЦК впав на землю та не рухався. Ймовірно, йому стало зле, однак деталі його стану невідомі. Що ви діялиці? Алло! Алло! Что вы делаете? А от інший випадок. Як стверджується, в Одесі почали мобілізацію таксистів. Так, місцеві телеграм-канали публікують відео затримання водія з уклона. За процесом, як зазначається, стежать військові. Нагадаємо, це вже не перший випадок свавілля ТЦК саме в Одесі. Так, мережею ширилося відео скандалу на території ТЦК, де чоловіку стало зле та він знепритомнів. У своєму відео авторка стверджує, що під час затримання її родича військовослужбовці не зважали на його стан. За її словами, чоловік хворий на епілепсію. Жінка намагалась завадити затриманню, лаялась та вимагала викликати поліцію. На відео видно, як чоловік сидить на лавці, а військові намагаються привести його до тями. За словами жінки, її родича забрали з дому силоміць та без пояснень, після чого він втратив свідомість через погіршення стану здоров'я. Що сядь? Руки убрала від нього. Що жінка? Да мені упав. Ви бачили, в якому стані ви його забираєте? Ви його спасли, хто забирає? Откуда ви його вдома забрали? Потім військові заборонили жінці знімати відео та загородили отвір у паркані, пригрозивши поліцією. Що произошло? Стало, що епілепсія упала. Ну так ВЛК він ще не пройшов. Какое ВЛК? Не маєш права. Ні. Я зараз поліцію визову. Визивайте. Давайте, я жду. Ні, поліцію. Зрештою, військовозобов'язаному стало настільки зле, що він знепритомнів. На місце приїхала карета швидкої допомоги та непритомного чоловіка. Забрали медики. А от інший випадок стався на Волині. У мережі поширилося відео, як правоохоронці та військовослужбовці ТЦК затримують чоловіка, який, як стверджувалося, самостійно виховує доньку. Правоохоронці пояснили, що чоловік не оновив свої дані та намагався втекти, а також опублікували запис із нагрудної камери свого співробітника. Паш, іди так сядь, вже іди. Кажи мені загадість. Іди. Паш, не дозволяй собою таке робити. Ну, мені треба було, так. Будь ласка, іди сядь. Ну, ти ж вихватай. Я не витримую його, іди сядь. Відео опублікували вранці 19 вересня. На ньому видно, як двоє правоохоронців надягають кайданки на чоловіка, що лежить на землі, а далі забирають його з собою. Затриманням обурюються люди, які зібрались навколо. Волинська служба новин з посиланням на очевидців писала, що затриманий чоловік самостійно виховує 6-річну дитину, а отже має право на відстрочку від мобілізації. Також писали, що він працює зварювальником і допомагав ремонтувати техніку ЗСУ. Натомість у поліції розповіли, що інцидент трапився 18 вересня, а затриманий чинив опір під час перевірки його військово-облікових документів. З'ясувалося, що чоловік перебував у розшуку. Познайомились? Так.
Ми хочемо з вашими ознайомитися. Кого я мушу чекати? У мене на робота. Во, моя робота. Чекайте. Кого я мушу чекати? Нас. Во, поки ви. Ми перевіряємо документи. Ви собі чекайте. Вам треба, ви чекайте. Якщо ви в розшуку, ми будемо вас зараз доставляти. Сам чоловік намагався переконати військових ТЦК, що має довідку, яку надіслав на пошту. Йому відповіли, що він мав особисто прийти для оновлення даних, але чоловік не погодився з цим, оскільки, за його словами, його про це ніхто не повідомив. Далі він почав кричати, що нікуди не поїде, та спробував утекти. Зрештою, правоохоронці його затримали і передали до Луцького ТЦК та СП. Я надіслав цю заяву. Ви надіслали, але ви не явилися в це. А мені ніхто не казав не явитися. Я надіслав. Подивіться. Я нікуди не поїду. Дивіться. Я нікуди не поїду, не хватайте руки, відійдіть! Ну то викликайте! Я не поїду з вами, що ви хватаєте за руки? Як зазначили в поліції, під час воєнного стану правоохоронці мають право вимагати від військовозобов'язаних військово-облюковий документ і документ, що посвідчує особу. Поліція також може перевірити, чи оновив військовозобов'язаний свої дані згідно із законом про мобілізацію. Як зазначило поліції, якщо ж правоохоронці з'ясують, що військовозобов'язаний перебуває у розшуку ТЦК, то вони уповноважені затримати і доставити порушника до військомату. Ніхто не буде захищати? На лінію ніхто не піде? Все? На лінію ніхто не приймає? Ким вас буде захищати? Ви думаєте, поліція не служить? Через місяць? А ви думаєте, поліція не служить? Наші знаю, що служить. Але це буде герой. Отого героя повезли, бачите? Оце героя. З Волині на Закарпаття. 2 вересня співробітники ТЦК та СП побили співвласника книгарень «Книжковий лев» Олександра Рябчука разом із дружиною, а на камеру змусили відмовитися від претензій. Про це повідомила працівниця мережі Катерина Іванова. Вона розповіла, що на вокзалі в місті Мукачево Олександра Рябчука зупинили прикордонники для уточнення даних, після чого зв'язок з ним обірвався. За словами Катерини, після незаконного затримання працівники ДПСУ передали Рябчука працівникам Мукачівського РТЦК. Після довгих пошуків вдалося дізнатися, що після незаконного затримання прикордонники передали його працівникам військомату. Ті примусом доправили його в поліклініку для проходження ВЛК, попри проблеми зі здоров'ям та відсутність усіх необхідних лікарів. Катерина Іванова пише, що після спроб оскарження рішення ВЛК та вимоги видати повістку належним способом, співробітники Мукачівського РТЦК та СП застосували фізичну силу до Олександра та його дружини, яка перебувала разом із ним. Шляхом довгих пошуків нам вдалося дізнатися, що після незаконного затримання працівники ДПСУ передали його працівникам Мукачівського РТЦК та СП. Далі працівникам Мукачівського РТЦК та СП привезли в приміщення РТЦК, потім примусом в поліклініку для проходження ВЛК, не враховуючи проблеми зі здоров'ям та відсутність всіх необхідних лікарів. Після спроб оскарження рішення ВЛК та вимоги видати повістку належним чином, співробітниками Мукачівського РТЦК та СП було застосовано фізичну силу до Саші та його дружини, яка перебувала поруч із ним. Сашу знову відвезли в РТЦК. На цьому, як стверджується, свавілля працівників Мукачівського РТЦК не закінчилось. Знаючи про виклик поліції, заяву про побиття від дружини Олександра, вони змусили чоловіка написати заяву під запис на відео, що він не має до них претензій. А від дружини Олександра вимагали забрати заяву. Як зазначається, оскільки погрози фізичного насилля щодо Олександра продовжувалися, незаконні вимоги працівників Мукачівського РТЦК та СП були виконані. Також мер Конотопа Артем Семеніхін потрапив у скандали з ТЦК. Так, Семеніхін заявив, що ТЦК мобілізовує лише простих людей, а так званих мажорів майже не чіпає. З його словами, у ЗСУ зараз служить 95% простих хлопців і дівчат, тоді як мажори уникають мобілізації за допомогою своїх грошей і зв'язків. Чомусь не помітив, що у нас десь на заправці ОКА чи на іншому десь якомусь такому злачному місці поменшало крутих тачок і мажорів, які туди приїжджають на цих своїх тачках. Чомусь ці мажори не служать. Чомусь крутелики, у яких зв'язків купа зв'язків. Купа контактів різних, купа, я не знаю, грошей купа. Чомусь вони не служать. Мера Конотопа також обурила, що з комунальних підприємств мобілізують практично усіх. За словами Семеніхіна, у місті зараз майже немає кому покосити траву або ж відремонтувати труби. Крім того, ТЦК, за словами мера, забирають і водіїв автобусів, через що в Конотопі зараз немає достатньої кількості транспорту. Чому в армії служать зараз водії наших автобусів?
У нас немає зараз достатньої кількості транспорту на лінії, саме завдяки тому, що ТЦК позабирало наших військових, наших водіїв військові. У нас немає зараз можливості навіть ту саму банальну траву було по місту покосити, чи там відремонтувати якийсь шматок труби ржавої, чи ще чогось, тому що хлопців позабирали в армію. За словами мера Конотопа, ТЦК не поспішають забирати на війну чоловіків із крутих авто. Як підкреслив Семеніхін, тих, хто має гроші та зв'язки, не мобілізують. В той час, як хлопці з контузіями перебувають на нулі, мажори п'ють коньяк. Хлопці чомусь з контузією, у нас є працівники, з контузіями, не з однією, не з двома, на нулі. Не мають коли відпочити, їх відпустку не відпускають. А мазерня їздить отут на заправках, вечори проводить. Де коньячок на капоті з віскарем п'ють. То що ви думаєте про такі скандали з ТЦК? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже 200 тисяч. Бережіть себе. На все добре.